посвятив студенти – це юнаків і дівчат, які в цьому році вибороли право навчатись в Житомирському автодорожному коледжі, знаковий. В їх житті цей день стане межею між дитинством і дорослим життям. Організатори свята зробили все, щоб день, від якого розпочався відлік нового життя, запам'ятався надовго. Наступного року автодорожному коледжу 85. За весь час існування навчальний процес переривався тут лише під час Великої Вітчизняної війни. Спеціалісти, які готують в навчальному закладі, потрібні господарству при будь-якій владі. В дорожніх організаціях, в автомобільних господарствах, на посадах перших керівників працює майже 20 наших випускників, а середню ланку займають майже 50% наших випускників – це керівники середньої ланки. Так що перспектива у вас хороша, а для цього треба одне – це сумлінне навчання. На свято, як годиться, запросили почесних гостей. З коледжем цих людей пов'язують давні дружні стосунки. Наприклад, Олександр Оніщук, голова Житомирської ради Федерації роботодавців України, 16 років тому теж був студентом автодору. Завжди везло цьому технікуму з директорами. Завжди тут уділялось дуже багато вопроси, уділялись по спорту. По знаниям мы ездили в свое время и представляли по всему бывшему Советскому Союзу автодорожный колледж. Это заведение, в котором я учился, оно дало мне, в принципе, дорогу в жизнь. Я многому тут научился, увидел очень хороших людей и, в принципе, знания те, которые я тут приобрел. И сегодня колишній випускник коледжу – частий гід в начальному закладі. За його підтримки третій рік поспіль тут проходить всеукраїнський турнір з волейболу. Спонсор – это громко сказано. Тоже вопрос не в деньгах, да, прямой поддержки. То есть и ребята как бы в 2014 году город Житомир, вот 2001 год, вот как мне тренер рассказывал, ребят, что заняли третье место на Украине. Получили бронзу. Це город Житомир на Україні. Ну, це хороше досягнення. Цього разу традиційно підтримуючи спорт, Олександр Васильович подарував коледжу тенісний стіл. З особливими подарунками на свято посвятив студенти, прийшов іще один гість – директор Житомирського бронетанкового заводу Сергій Бутенко. На цьому підприємстві проходять практику студенти коледжу. Критерій місць істини все-таки є практика. И хочу остановиться на тех студентах, которые сегодня проходят практику на нашем заводе, которые действительно показали, первое, что они желают учиться, они желают работать. И желают работать, в первую очередь, наверное, руководителями. Поэтому у них есть сегодня возможность посмотреть, как работает рабочий, как руководит начальник цеха, как руководит начальник производства. И только при этом понимании у них є будущее. Найкращих практикантів відзначили грамотами від підприємства і грошовою премією. Автодорожний коледж цього року отримав нову акредитацію по всім спеціальностям і був включений у структуру Національного автотранспортного університету. Це дає право найкращим із цих хлопців і дівчат, які в цей яскравий день отримали свій перший студентський квиток, отримати вищу освіту та державну.